Ну і далі до надзвичайної події, яка сталася у Стамбульському парку. У вівторок ввечері кілька молодих людей в масках побили і залили газом групу підлітків. Причиною жорстокого нападу, судячи з усього, став зовнішній вигляд постраждалих. Про це пише Українська служба інформації. До соцмереж потрапило і відео інциденту. Давайте подивимося. За інформацією УСІ, відео нападу розмістив у себе учасник однієї з праворадикальних організацій. Але згодом видалив. Ситуацію прокоментував нардеп Артем Дмитрук. А чому його увагу привернув цей випадок, ми спитаємо у самого народного обранця. Артем Дмитрук на зв'язку зі студією. Вітаю вас, Артеме. Добрий день. Ну, у своєму телеграм-каналі ви досить емоційно прокоментували побиття юнаків. Зараз ваша реакція стала більш стриманою або ні? Ви знаєте, я хочу вам задати просто встречний вопрос. А вас удивляють ще такі ситуації в нашому місті? Чесно, то дуже дивують і прикро дивують. Чесно, мене не дивують. Об'ясню, чому. Потому что в нашем городе на самом деле это происходит уже последние 5 лет. Вот сколько у нас в городе мэр-беспредельщик, столько это и происходит. Просто сейчас, в период уже практически предвыборной кампании, он обострил все свои навыки, все свои чувства. И на самом деле же в Одессе это уже известно, об этом говорят в СМИ, в тех же телеграм-каналах, в социальных сетях, в средствах массовой информации. Говорят о том, что вот эти бандитские группировки, псевдоактивисты, большинство из них, они принадлежат самому Гене. То есть он их содержит, он их спонсирует, и он, так сказать, заказывает музыку в городе. То есть он может себе позволить с помощью этих организаций натравливать эти организации на политические партии, которые у него в оппозиции, да, на такие партии, как, допустим, ОПЗЖ или партия Шария. Конечно же, когда у этих обалдуев нет, допустим, заказов от Гены, да, сегодня нету нападать там на политических оппонентов Гены, не на кого нападать, да, они бродят по городу, ищут себе приключения, обижают женщин, детей. Вот напали в Стамбульском парке на ребят, которые там отдыхали, празднуют день рождения. То есть, если в городе градоначальник, мэр, беспредельщик и разводит этот беспорядок, то, конечно, для нас это уже нормально. То есть для меня это не новость и не удивление. Просто возмущение. Возмущение тому, что это происходит в нашем прекрасном городе. Артема, у законному полі можна якось повпливати на ці організації? Чи можуть правоохоронці довести хоча б приналежність оцих нападників до якихось офіційно зареєстрованих в Україні, в Одеській області, праворадикальних організацій і вже у правовому полі діяти, порушувати справи і доводити їх до суду? К сожалению, пока ці організації будуть полезні таким лицам, как даже мэр города в Одессе, с ними сделать, наверное, ничего нельзя. Так как они интересны, они нужны для существования этого же мэра, для его каких-то попричников и так дальше. Поэтому пока власть в городе будет принадлежать Труханову, до того времени в нашем городе и будут продолжаться беспорядки, люди, которые будут совершать эти беспорядки, не будут наказаны. Тут существует такой замкнутый круг, я об этом уже говорил не раз, между правоохранителями и мэром города. Они как бы работают в связке, но в связке не на благо нашего города, а для того, чтобы его разрушить. Разрушить и получать для этого себе или какие-то финансовые, или политические дивиденды, ввиду того, что сначала эти правонарушения совершать, а потом как бы помогать решению этих проблем. Артеме, ви торкнулися теми ОПЗЖ і нападу на Потьомкінських сходах у День Незалежності. Я все ж таки хочу уточнити. Ви теж вважаєте, що представники Нацкорпусу сьогодні контролюються міським головою Одеси? Так, звісно ж. Під контролем місцевого голови Труханова знаходяться не тільки такі організації, а й огромне кількість
различных организаций, ну, которые устраивают беспорядки у нас в городе и на улицах, и бандитских группировок. Они находятся под контролем Геннадия Леонидовича, под его финансированием, и делают то, что он им скажет. Это ни для кого не секрет. Дякую, Артеме, за включення. Артем Дмитрук, народний депутат України, говорили про напад нібито праворадикалів на юнаків у Стамбульському парку. Значно постраждали підлітки, а є фото у мережі, викладені з побоями. Ну, так виходить, що навіть не у пізній вечірній час сьогодні наша молодь за програмою, до речі, «Безпечне місто», за наявності у місті варти муніципальної, яку ми з вами всі оплачуємо, чомусь можливі от такі випадки. Просто неба, просто у Стамбульському парку, де є відеонагляд, стався зухвалий напад і побиття молодих людей. Тож я закінчую цю частину свого ефіру. Ще раз запрошую вас долучитися до прямого ефіру на 7-му о 19-й годині. До нашої студії завітає Едуард Гурвіц, колишній мер Одеси. Нині людина позиціонує себе як кандидата у майбутні мери. Тож багато питань можна буде поставити йому і у прямому ефірі. А далі зв'язок, перепрошую, ефірну естафету передаю Світлані Пензовій. Вона вже готова пристати до ефіру. Лишень поставлю одне невеличке питання тобі, Світлану. Вітаю тебе. От щодо продовження карантину, чи очікуваним для тебе було таке рішення Кабміну? Так, можна сказати, що очікуване рішення, але мене дивує те, що якщо подивитися розподіл за зонами і визначені правила, то навіть у зеленій зоні дозволяється перевізка людей в громадському транспорті тільки сидячі місця, щоб займали. В нас, ну, бачимо, як і досі, коли ми в жовтій зоні, вже забиті подекуди і маршрутки, і міський електротранспорт. І друге запитання – це до обмеження щодо дистанції, ну, просто пройтися Дерибасівською, центром міста, ну, яка там дистанція. І третій момент – це проведення концерту, знову ж таки, анонсованого на День міста на Потьомкінських сходах. Яким чином буде там будуть дотримуватися карантинні ці всі запобіжні заходи, просто дивує мене. Угу. Ну, я ще додам це особисте спостереження. Якщо протягом попередніх усіх місяців карантину у громадському транспорті майже не було людей, в яких були симптоми ГРВІ, то останнім часом я помітила, що люди, і зокрема літні люди, з такою симптоматикою їздять у громадському транспорті, причому без масок. Ще раз закликаємо, якщо ви відчуваєте перші ознаки захворювання, навіть якщо це алергія, на вашу думку, будь ласка, натягайте маску у громадських місцях і у транспорті, зокрема. Дякую, Світлано, тобі за відповідь і приступай до свого ефіру.